два слова на рахунок лікарень і лікарів. Скажу, в Якова дуже є гарні слова про сумніви. Якщо ти сумніваєшся, ти нічого не отримаєш. Коли є в тебе чітка віра, ти тоді йдеш за вірою, і в тебе нічого не може похитнути. Якщо ти як хвиля, якщо ти допускаєш якийсь сумнів і допускаєш, що є інше, так, я не говорю, що Бог не діє, він завжди з тобою, він ніколи не відвернеться. Але якщо в тебе чітка віра на те, що ти знаєш, що ти є зцілений ранами Ісуса, ти будеш йти, не оглядаючись. Якщо ти трошки засумнівався, можливі, так, тоді краще бігти до лікаря. І чого так, щоб не було. Я ще хочу вам сказати, я так само пережила позавчора, це ніби я вже скоро буде 2 роки, як я пізнала Ісуса, але от в мене завжди було таке відчуття, от я навіть коли була і в лікарнях, ви знаєте, що пережила деякі моменти так само такі важкі, і Господь був завжди зі мною, але це було так твердо. Ну, як відчуття було таке, я знаю, Господь, що ти є, я знаю, що я зцілена ранами Ісуса. Це було так твердо. Тут була і ситуація, вона ніби не була така важка, і це не було якісь там питання з здоров'ям чи сімейні моменти. Я пішла гуляти з колежанкою, якій я проповідую вже досить багато часу. Я пішла цілою сім'єю, вони там пішли цілою родиною, і я була серед них сама, ну як сказати, вони люди світу, так? І я гуляла з людьми, з духом Адамовим, мертвим духом. Ви знаєте, я отримувала образи. Я згадала, як Ісус був кроткий, як гня. Розумієте? Я розуміла, як це, маючи сміливість лева, це ніби ситуація не була така, але кожен раз, як я щось говорила, мої слова піднімалися на сміх. Я хотілося розвернутися, але я відійшла, я молилась на мовах трошки собі, думаю, ні, я буду до кінця. І коли я з ними попрощалася, я сіла в маршрутку, вийшла на пару зупинок скоріше, тому що я розуміла, що щось відбувається. Я вийшла, я йшла з маршрутки, я молилася, почала зразу молитися на мовах. Я молилася, я йшла 2 зупинки пішки, я молилася на мовах, і потім в один момент я просто почала плакати. Я не знаю, чого я плакала. Не від того, що в мене там десь якісь були підколки, якісь це. Я так дякувала Господу, що я його знаю. Я так дякувала Господу, що він в мене є. Це таке було, ви знаєте, так сьогодні Михайло говорить, каже, ніхто і ніщо мене не від'єднає від Божої любові. Настільки це, ти маєш його, ти настільки це таке перечуття, таке переживання. Не то, що ось відчуття таке, що от я знаю, Ісус зі мною, Ісус в мені, Дух Христа в мені. Це було настільки трепетне, це настільки було воно. Я йшла, я плакала від того щастя. І знову в мене такі глобальні завжди думки. І я думаю, Господи, як багато тих людей, які отак живуть, які мають розлічення паркові, які бігають, вони, в них цінності, в них якісь такі цінності, вони настільки пусті. І вони, там дівчинка була з ними, племінниця, я спитала, скажу, де тобі краще, бо вона приїхала з Праги. В Празі чи тут? І вона каже, ні там, не добре, ні там. Я кажу, що? Тому що вона каже, багато говорять, стоїть багато, і там говорять, і тут говорять. Багато. Це єдина дитина, яка відчула оце, що багато суєти, і немає якогось миру, немає спокою. І я така, я кажу, я родственна душа. І ви розумієте, я йшла, і я так пережила оцю любов. Казала, Господи, я йшла, я так дякувала йому, я так плакала, я так тішилася. І я розуміла, мені в думках спливали проповідники, отак Ендрю Вомак, я розуміла, що він збирає великі там аудиторії, і є люди, все-таки є. Ну, в тому світі є люди, які тягнуться за Богом, і мене це приводило в мир. І я, Господи, дякую тобі за те, що ти кличеш нас і даєш, і що ми маємо нести то слово і притягувати людей, бо це реально дуже важко. Цей світ неймовірно складний, і він неправдивий. Слава тобі, Господь, дякую тобі, Господь.